Весілля у Бахілах. У Дніпропетровській обласній клінічній офтальмологічній лікарні пролунав марш Мендельсона. Весілля святкував поранений боєць АТО. До стаціонару чоловік потрапив майже тиждень тому з тяжкими пораненнями ока та лівої стопи. Складне поранення і кілька операцій випробуванням для почуттів нареченої не стали. Закохані серця поєдналися ще й офіційно. Вітали наречених і журналісти 9 каналу. Марш Мендельсона для тутешніх лікарняних палат – виключення, однак приємне. Наречений Олександр у Дніпропетровській обласній клінічній офтальмологічній лікарні перебуває з 21 березня. Уже приніс кілька складних операцій і зараз почувається добре, хоч і не все до весілля зажило. Поступив у дуже тяжкому стані, тому що це була мінно-взривна травма, він подорвався на фугасі, до 21 числа було. Пройшло контузійне розможення глаза. Слава Богу, так сказати, в другому глазу у нас не было больших повреждений, поэтому мы справились. И, в принципе, как бы он сейчас, и у него хорошие перспективы на зрение. Здесь в перспективе еще предстоит, возможно, не одна операция, но это уже будут косметические операции с целью восстановления абсолютно, устранения, скажем так, косметического дефекта. И от рівлевої стопи. Це перше весілля на території медзакладу. Кожен із присутніх радіє за наречених. Альона не стримує сліз. Каже, до цієї події вона з Олександром крокувала по життю майже 7 років. І навіть важке поранення не стало випробуванням для почуттів. Це дуже велике щастя для нас двоїх. Тим більше ми цього чекали і хотіли. І якби, коли я перший раз узнала, це от якраз перед тим, як їх на виїзд. Для мене було це такий стрес. Но я надіялась на краще. Я навіть не думала і не ожидала, що таке. І все-таки саме худше, оно і произошло, видите. Ну, як би, я не вважаю. У мене муж жив, він здоровий, у мене найкращий, найкрасивий, найпрекрасний чоловік. Це для мене найголовніше. Ну, все буде добре, я вам хочу сказати так. Самое главное, желаю здоровья, семейного благополучия, чтобы жили они долго и долго для себя и для своих детей. Больше ничего не могу пожелать, потому что очень тяжело сегодня так сколько переговорить это все. Главное, что он жив. И все время он будет с нами, а мы с ним будем. Мы его никуда не бросим. Наречена ділиться. Їхня казка весіллям не закінчиться. Це тільки початок. Попереду у чоловіка довгий шлях реабілітації. І дружина збирається бути поряд у будь-якій ситуації. А там далі, як карта ляже, я без понятия. Ну, я, звісно, би дуже хотілося з ним знаходитися все время рядом. Ну, так як я в положенні, мені рожати ще, і дітки там теж вдома. Я не знаю, як воно буде. Будемо надіятися на краще, щоб как бы, буду чаще хоча б з ним бачитися, ну, приїжджати до нього, бачитися з ним. Аліна Цибульник, Олександр Височин. Новини 9 каналу.